Знову на ті самі граблі. Комбінат міського господарства оголосив тендер на послуги із охоронення твердих побутових відходів. Ціна питання – 2 мільйони гривень. Одним з шляхів вирішення сміттєвої кризи у Дрогобичі є оголошення тендеру чи проведення конкурсу на послуги із вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Але лотом у цьому тендері повинно бути не все місто, а його частини. Ми про це неодноразово говорили. Необхідно поділити Дрогобич на декілька секторів, наприклад, на 10 лотів. Відтак це дозволило б невеликим фірмам чи полігонам брати участь у тендерах та вигравати. Сьогодні для невеликих сміттєзвалищ чи фірм або навіть підприємців з інших міст чи районів Львівщини взятися за вивезення сміття з усього Дрогобича – непосильне завдання. Більше того, протягом року комбінат міського господарства вже декілька разів оголошував тендери і щоразу на великі суми. І щоразу тендери не відбувалися, бо ніхто не подавався на участь. Пропозиція розділити Дрогобич на декілька лотів звучала й на нараді обласної комісії, яка працює над розв'язанням сміттєвої проблеми Дрогобича. Тоді окремим пунктом йшлося про необхідність поділити Дрогобич на декілька секторів. Схоже, що у міській раді прислухаються до цієї пропозиції і зараз працюють над оголошенням конкурсу. Готуються документи департаменту міського господарства для оголошення тендеру, але тендер буде оголошений в рамках яких? Місто буде поділено на сектори з окремими вулицями для того, щоб, може, декілька перевізників зголосилися на те, щоб очистити все-таки місто від сміття. Великою дурістю є робити одне і те ж і сподіватися на інший результат. Тому такі тендери на 2 мільйони – це чинити одне і те ж, сподіваючись, що результати будуть інші. А результати такі, що Дрогобич потерпає від сміття і вже ніхто не може навести з цим лад. Сподіваємося, що конкурс, який хочуть провести вже найближчий час, допоможе звільнити наше місто від сміттєвого полону.